Що ж, секс і статус. Тепер, коли я пригорнув вашу увагу, я можу пояснити, чому я сказав ці такі два, можливо сказати, священні слова в нашому житті. Не знаю, як ви, але що я помітив в поведінці свого мозку, так це те, що єдині дві речі, для яких він оптимізує мою життєдіяльність, ось як таку на базовому рівні, тобто відчуття, які я отримую, емоції та автоматичні думки, все крутиться навколо цих двох речей. Я не знаю, до речі, з моєї перспективи це зараз інвертовано, тобто це виглядає як якась каляка-маляка намальована маленькою дитиною. Ну, коротше кажучи, навпаки, не секс, а скес. Неважливо. Ви здогадуєтесь однозначно, про що я говорю. І тут ми отримаємо цікаву річ, оскільки я не знаю, ось будь-яке бажання, будь-яке стремління, яке зараз існує в вас, ось я вам просто гарантую, якщо ви десь, знаєте, подивитеся на стіну хвилинок 30 і просто подумаєте над тим, чому ви цього хочете, це одне з двох. Це або це, або це. І дуже часто вони пов'язані. Знаєте, в тебе більше статевих, не обов'язково більше статевих партнерів, але потенційних варіантів. В тебе вищий статус, в тебе вищий статус, в тебе більше потенційних статевих партнерів. І, до речі, ви можете помітити, що я не сказав гроші. Я хотів сказати гроші, але це дуже спрощена метрика статусу. Дуже спрощена. І насправді вона більш популярна у західному світі та серед інтелектуальних людей, до речі. Дуже забавна річ, що з якоїсь причини гроші вважаються чимось злим. І я якби розумію, що в якомусь утопічному... Думав, хтось заходить. Що так залякався? Я думав, я втрачу статус і в мене не буде сексу. Це... І в якомусь утопічному суспільстві... Ні, утопіанському. О, в якомусь утопіанському суспільстві, звісно, ми всі просто робимо одне одному послуги, не намагаючись отримати щось взамін, але оскільки всі настільки високосвідомі, що розуміють, що допомагаючи одне одному, ти врешті-решт допомагаєш собі. Тут, знаєте, ось просто уявіть світ, в якому не було би брендів. Реально, це ж фантастика. Тобто, будь-яка сумка була би просто була би інструментом для перенесення товарів. І коли ти бачиш сумку, тобі все одно, скільки, ну, якби, тобі важливо, щоб ця сумка не рвалася, щоб вона, можливо, якось виглядала приємно для тебе, тобто, можливо, якщо ти там дизайнистичний хлопець, ну, можливо, рожеві поні. Ну, як для мене це навпаки прикольно, але зазвичай це якось, ну, не найкрутіша річ, якби. І тут немає ось цього штучного показника цінності, який є насправді в своїй основі це просто маніпуляція маркетологів, аби схитрити нас в думання того, що отримання їхнього товару, саме їхнього, якимось чином приблизить нас до цього або підвищить наше це. Хоча, знову таки, вони доволі тісно пов'язані. І якби я зрозумів, що боротьба з цими бажаннями – це однозначно це цікаво, це неймовірно цікаво. Але це дуже егоїстично, оскільки ось вся енергія уходить на це. А енергія, якби, вона не обмежена ось так глобально. Вона ж нікуди не зникає. До речі, цікаво, чи в
продукується нова енергія, але як мінімум не зникає. Тобто енергії ніколи не мало. Але все ж таки ці цикли, коли в тебе заповнюється твоя чашка енергії, і коли вона, так сказати, янь, тобто коли в тебе інь, коли в тебе янь, це, ну, відбувається циклічно. І, ну, наприклад, зараз це безумовно янь енергія. Мені дуже приємно поділитися з вами своїми спостереженнями і спробувати бути якимось чином вам корисним. Проте, скоріш за все, і, до речі, скоріш за все, я зараз підвищу свій статус. Бо я такий крутий, я дядечка на телевізорі. Ну, або, не знаю, на якому девайсі ви мене дивитеся. І, скоріше за все, моя підсвідомість зараз радіє, бо думає, що, ой, це ж, мабуть, дівчата зараз дивляться. І думають, який класний самець. І, не дивлячись на те, що це ніби непогано, це дуже обмежує в свободі самовираження. А це насправді найбільша радість, яку хтось може мати. І тут немає взагалі якогось рівня. Наскільки, якби, можна провести порівняння. Якби є хтось взагалі, знаєте, там сидить на задній парті, в капюшоні, дивиться в підлогу, думає, що весь світ проти нього. Ну, як це якийсь там, не знаю, мінус третій рівень. А є там хтось, я пам'ятаю, такий блогер був, можливо, він зараз є там, Андрій Мартиненко. На відоси там бігає голий, катається по рельсах в метро. Ні, не рельсах, а як це? На ескалаторі. Ні, то інший, Паша Бумчик. Теж, ай, герой дитинства. Коротше, є, безумовно, рівні до цієї гри, проте ти розумієш, що рівно стільки, скільки ти в цій грі, тобто рівно стільки, скільки ти в цих перегонах за статусом та сексом, ти не належиш собі. Ти не належиш собі, ти просто робиш те, що твій мозок тобі каже, аби якимось чином приблизити тебе до цього чи до цього. І найжорстокіша річ – це те, що в залежності від того, як наш мозк, яке місце в нашій, так би мовити, зграї, наш мозок визначив, саме в залежності від цього наш мозок буде входити в стан «Окей, я максимально сконцентрований, готовий видати найкращий перформанс життя», або ж навпаки «Я не знаю, що сказати». Все це просто залежатиме від того, який рівень статусу у зграї мозок вважає в тебе є. І це абсолютно повністю формується в дитинстві і, я би сказав, що найбільше в школі. Тобто, скоріш за все, той там bad boy, який був в школі, він і продовжить бути гучним. Той, хто був замкнутим, теж буде замкнутим. Та дівчинка, яка була там зіркою класу, буде там фарбуватися, робити красивий інстаграм і продовжувати отримувати цю увагу, а та, хто ні, буде думати, що вона якась страшна і її ніхто не любить. Звісно, є інші якісь зовнішні сили, не знаю, чи то Бог надсилає, чи то просто збіг обставин, які змінюють мислення людини. Проте, якщо все йде далі на автопілоті, то якби ніяких змін немає. Навіть цей факт, те, що я зараз говорю, ну, якби просто, ну, так склалося цікаво для мене, що я гарно вчився, і я відчував, що коли я виходжу до дошки, я отримую свій дофамін, і якби всі навколо, мабуть, дивляться, думають, який я крутий, від цього в мене там повищується статус, самочки мене люблять. Ну, якби все одно постійно крутиться навколо цього. І я хотів би вам запропонувати альтернативний шлях в цій подорожі. Що якщо ми просто перестанемо вішати лейби на все, що відбувається навколо? І навіть всередині нас. Тобто, взагалі не існує дуальності. Тобто, немає нічого гарного чи поганого. Знову таки, гарне чи погане, це, ну як, ще, я
Я не буду писати, мені лінь. Ось ще є виживання. Так, це ще третя штука виживання. Це те, якби, якщо ти на краю скали, ти не думаєш ні про те, чи буде в тебе там статевий контакт з кимось, ти не думаєш про те, чи ти крутий. Ти пишеш, що допоможіть, допоможіть, допоможіть. Або дергаєшся, як якийсь там некрутий пацан, аби тільки вижити і втікти з того краю скали. Це якби ще третій випадок, але слава Богу, ми вже дійшли до моменту, коли це майже не грозить нам. І тільки якщо ми самі себе не вб'ємо. А до речі, одна з головних причин, чому розв'язуються війни, це тому, що, скоріш за все, в головах тих, хто... Ну, коротше, в головах більшості просто немає нічого, немає ось цієї проактивної частинки. А в головах тих, яких є ось ця проактивна частинка, існують якісь неуталені комплекси статусу та сексу. І вони постійно думають, що аби отримати більше, їм треба задавити усіх навколо. І це як просто хвороба мозку. І знаєте, як казав Альберт Ейнштейн, неможливо вирішити проблему на рівні, на якій вона була створена. І тут ти просто уходиш з рівня мозку на, ну, рівень свідомості. Я думаю, це найбільш таке правильне слово в цій ситуації. І, хух, я думав, що я не записую весь цей час. Такий, ах, майже інфаркт стався. Тьфу-тьфу. І... І підсумовуючи усе сказане попередні 12 хвилин, майже 12 хвилин, які б ти не мав такі конкретні бажання зараз, як і я, знову таки, я, ми, ось, які б ми не мали бажання, вони якимось чином ведуть до цього. Коли ти починаєш, як це, підкапувати до дна, це або це, або це. Я попрошу тебе, ось як, я думаю, що більшість моєї аудиторії – це хлопці. Ось наступний раз, коли ти спілкуєшся з жінкою, дівчиною, просто відчуй зміну в своїх, в, можна сказати, хімікатах, які виробляє твій мозок, коли вона робить ось так, чи там ще краще ніякої реакції, чи коли вона посміхається. Ось просто відчуй це. І зрозумій, що твій мозок просто бачить, думає, що окей, вона там якось не так реагує на мене, це понижує мій статус і понижує шанс на те, що я матиму секс. Або ж коли вона посміхається, навпаки, ти летиш до гори, бо круто, СС, все буде круто. Слава КПСС, хотів сказати, ну, не найкращий час для того, щоб проявляти мою політичну позицію. І тут просто тільки рівень свідомості. Це те, що допомагає не зійти з розуму, не втратити розум. В принципі, ти не зійдеш з розуму, просто ти втратиш себе абсолютно. Тобто, ось ця вища частина тебе, яка розуміє, що ти якби опинився в цьому тілі, ти в ньому проживеш енну кількість років, і якби це в твоїх руках повністю, що ти залишиш після себе. Оце просто зникає, коли ти, як те голодне собаченя, женешся за цими двома штуками. Ну, якби, перш за все, давайте будемо вдячні за те, що в нас є можливість взагалі про це говорити. І, по-друге, давайте не бути дурними і маючи цю інформацію, щось з нею робити. Я особисто виділяю декілька десятків хвилин на день, десь 20-30, для того, щоб робити нічого і слухати, що виходить з мене. Ну так, що відбувається в моїй голові і в який напрямок вона мені пропонує рухатися. Хто знає, можливо, знімання цього відео – це принаймні до якогось ступеня це щось проактивне всередині мене. Тому що я думаю, ось так, якби я повністю був на рівні тваринних інстинктів, я би, скоріш за все, був би зляканим говорити це в голос, тому що
ну, слово секс, по-перше, це, ну, якось чомусь вважається чимось забороненим, хоча, ну, це страшне. Знаєте, це як же ж, чому те яблуко, яке з'їв Адам, було таке солодке? Бо воно було заборонене. Якби воно валялося на підлозі, і там ще було б сказано «візьми мене», Адам би навіть на нього не глянув би. І розумієте, коли ми створюємо Бога з того, що є просто якимось, ну, просто частиною нашої біології, нашого фізичного тіла, однією з, ну, потреб, тому що, ну, я не буду входити прямо в деталі, але врешті-решт, навіть якщо ти не маєш статевих стосунків, там воно знаходить шлях, як вийти з тебе. Тобто це просто, ну, майже як просто ходіння в туалет. Тобто, серйозно. Хоча, знову таки, ви бачите, що коли ми їмо їжу, раніше це було щось дике, бо їжі було мало. І це, мабуть, раніше і справді не можна було говорити про їжу, бо чи прийде, чи не прийде. Проте зараз вона просто валяється і, ну як, не просто валяється, але вона в великому доступі. І вже зараз з'являється культура, як дієта, як, а що там, кошерне, а що халяль, не халяль. Знаєте, це відноситься до їжі, вибачаюся, якщо ні, то трішечки, да, нестача експертизи в цій сфері. І усе це підводить нас до того, що є сенс бути свідомими щодо того, що в нас є подібні бажання. Ніяк не судити це. Знову таки, пам'ятаєте, ніяких лейблів. Це не добре, не погано. Це ось просто є. Ось. Одна, мені дуже подобається, що в англійській мові це дві літери «is», в російській мові «єсть» це взагалі чотири літери, в польській, здається, чотири літери теж «єст», но не «єст», а «єст», простіше кажучи, просто «є». А ось в нашій мові це дуже круто, дуже по-прямо «є». Ось просто ці два бажання «є». Я був би щасливий сказати прямо конкретно, що є сенс робити після того, як ти усвідомив, що вони в тебе є, і, мабуть, 99% твоїх якихось думок, бажань та стрімлінь – це просто якось підвищити кількість цього та цього. Проте я сам зараз тільки на етапі усвідомлення, що це взагалі така штука є. І мені цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. Як ви бачите, як ось ця жажда статусу та сексу в вашому житті не дозволяє вам бути максимально свободними та робити те, що ви щиро хочете? Залишайте ваші відповіді в коментарях. Доєднуйтесь до групи в Discord, яка називається «Українські підприємці». Я перш за все створив цю групу для юних українських хлопців. Проте, якщо ви відчуваєте, що це щось, де ви можете надати певну цінність або отримати, доєднуйтеся, ми дуже раді вас там зустріти. Посилання в описі. Величезне дякую. І сподіваюся, що лайк, який ви поставите, підвищить мій статус, а коментар похвальний підвищить вірогідність того, що в мене буде секс. Ах! Мій мозок просто радіє. Люблю вас. Удачі!